У Тернопільський обласний молодіжний центр праці звертаються люди різного віку – від 16 до 35 років. Там вони залишають заявки із вимогами до бажаної роботи. За ними і підшуковують вакансії у роботодавців, із якими співпрацює молодіжний центр праці. Участь у ярмарку вакансій взяли більше десятка великих тернопільських компаній. Працівників та представників роботодавців така акція зводила напряму. Вимоги зазвичай в хороших компаніях високі. На превеликий жаль, єдине, що складно виконати, що складно в працевлаштуванні, це те, що молоді люди дуже часто не мають досвіду роботи, якого вимагають роботодавці. Роботодавцям, які пропонують престижну роботу, потрібні люди, які добре вчилися у школі та вищих навчальних закладах, комунікабельні, які прагнуть працювати та розвиватись. Якщо у потенційного працівника немає практичних навичок, йому із цим у великих компаніях можуть допомогти. Для цього у нашій компанії є стажування. У нас є транспортне стажування, у нас є своя власна агрошкола, яка навчає агрономів. У нас також планується бухгалтерська школа, де ми плануємо залучити студентів спеціальності обліку аудит. Зокрема, вони є для нас наразі найбільш цікавішими. Фінансовий консультант – це дуже нова професія для України. І, на жаль, наші вузи не готують таких професій. І тут потрібен, напевно, досвід комунікативний, і часто ми вчимо людей з нуля і ставимо, як ставити цілі, як планувати свій час, як спілкуватися з людьми, як все робити. І часто ми перетворюємося просто на навчальний вуз для нових працівників. Проте, кажуть роботодавці, часто не вистачає працівників робітничих професій – трактористів чи механіків. А для тих, хто не знайшов собі робочого місця у рамках Дня успіху, провели також ярмарок талантів, де тернополяни могли відвідати майстер-класи і тренінги.